14 березня відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Члени виконкому затвердили звіти про виконання фінансових планів за 2023 рік комунальних некомерційних підприємств міста: Смілянська міська лікарня, Смілянська міська стоматологічна поліклініка, Центр первинної медико-санітарної допомоги. Також підтримали рішення про забезпечення надання послуг військовослужбовцям, звільненим з військової служби у межах функціонування ветеранського простору. Є доручення Офісу президента України щодо створення ветеранських просторів на території України. Ми також долучилися до даного доручення. Дане доручення стоїть на контролі обласної військової адміністрації. Буде він функціонувати, виділено кімнату по адресі вулиця Михайла Дорошенка, 4. Там знаходиться центр соціальних служб, соцзахист, територіальний центр. І люди будуть спрямовуватися, ветерани, в інші організації по межі потреби, і будуть надаватися послуги, які вони будуть потребувати. В дальнішому планується розширити дані площадя і дану роботу, потім буде вас повідомлено додатково. Долучення до даного ветеранського простору будуть підприємства, організації, установи міста Сміла. Це такі, як я перерахую, міська лікарня, центр первинної медико-санітарної допомоги, управління освіти, молоді і спорту, і ще багато інших служб. І також в даному рішенні буде забезпечено функціонування при центрі надання адміністративних послуг виконкому єдиного вікна з метою надання адмінпослуг ветеранам. Дуже така добра ініціатива, просимо підтримати. Також члени виконкому одностайно схвалили програму реформування системи шкільного харчування на 2024-2029 роки. У зв'язку з тим, що було затверджено обласну програму реформування шкільного харчування до 2029 року, ми розробили аналогічну міську програму, яка також буде діяти в період 2024-2029 року. Дана програма складається із 5 основних розділів. Перші два розділи носять просвітницький характер, тобто тут розроблені основні заходи, які спрямовані в першу чергу на формування здорового способу життя, а також правильного харчування школярів. Третій досить таки важливий розділ – це є кадровий потенціал, а також підвищення кваліфікації та навчання кухарів. Цей розділ ми включили як обов'язковим, тому що дійсно на сьогоднішній день є проблема в кадрах по кухарів, отже їх треба навчати і підвищувати кваліфікацію. В четвертому розділі розроблені всі основні аспекти щодо дотримання основних принципів ХАСП. Тобто ми говоримо в першу чергу про безпечність та якість приготування. І нарешті п'ятий, не менш важливий розділ – це матеріально-технічне забезпечення. У кожному закладі освіти на сьогоднішній день є потреба, яка передбачає різноманітне обладнання для харчоблоків. Звичайно, що в умовах воєнного стану в дану програму ми не закладаємо кошти, тому що ми розуміємо, що є інші потреби в даний момент в суспільстві, але передбачаємо, що це фінансування можливе тільки на умовах співфінансування з державного чи то обласного бюджету. Тобто, якщо кошти будуть надходити, тоді ми будемо звертатися вже безпосередньо до засновника щодо сприяння виділення коштів з міського бюджету. За результатами головування прийняли рішення, що стосується квартирного обліку громадян, місць розміщення виїзної торгівлі та виплат допомоги на поховання. Наостанок члени виконкому розглянули ряд питань, що стосуються подальшої долі дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.